Українська мобільна зв'язка. Юесів завжди з вами, від тебе усюди. Всі бомжити більше, ніж очі клади. Всі сильні Юесів. Юесів, отримай більше життя. Юесів, отримай більше життя. Ми з тобою. Зв'язок. 10 мільйонів. 10 мільйонів. QMC Innovations. Качество превыше всего. Один з найбільш мобільних апаратів світу. Це МТС. MTS оператор зв'язку. Приймайте до щодня. МТС – оператор свята. Пішли плати. МТС – оператор зв'язку. Для вас. МТС – оператор здійснення мрій. МТС – безкоштовний якісний зв'язок. Перемагає кризу. Витяжки у подарунок. МТС – оператор кохання. Напрямки. МТС – оператор зв'язку. Руй за межі. МТС – оператор безкоштовніта. МТС – оператор зв'язку. МТС – оператор простого спілкування. Телефон.
Хто вновь МДС попаду і нового спілкування. МДС на крок попереду. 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 МДС подарунки щодня. Кожного літа, кожного незвичого місяця. Ударна послуга Олімпійської збірної України. МДС доплачуємо за розмови. Та ці побіги вже не буває. МДС, нуль без абонплати. МДС, супер інтернет, нуль без абонплати. Інтернет, платите тільки, коли користуєте. МДС бонус, справжні подарунки для кожного. Ви ще не видели МДС, празднуем 20 лет вместе. А сні планшеты МДС, святкуємо 20 років разом. МДС, безкоштовні умови. МДС, плата та тільки, коли користуєтесь. МДС, празднуємо супер інтернет. Супер подарунок. МДС, ви тебе користуєтесь, не платіть. Ви тебе користуєтесь, не платіть. МДС, генеральний партнер Олімпійської збірної України. МДС, подвійна безліміт. Мобільна могутність, старий пункт, смартфон. МТС – мобільний інтернет номер один для тих, хто живе футболом. За 5 гривень на день підключайте МТС Connect та лічіть безлімітні розмови. Тариф МТС смартфон. А просто система Мій МТС. Від МТС. Спробуйте безкоштовно місяць безлімітного мобільного інтернету від МТС. Замовляйте просто зараз. 30% на розмови для мобільного інтернеті. Тариф смартфон. Два безліміти. І отримайте рік без абонплат. Просто користуйтеся МТС Україна. Просто користуйтеся МТС Україна. Мобільний інтернет номер один. Будь першим. МТС Україна 3G. Близьких до безлімітного спілкування. МТС Україна. МТС вже сьогодні. МТС Україна. Я за зв'язок та інтернет буде плати. Підключайтесь. МТС, підключайтесь. Та насолоджуйся швидкістю. Ви на області, підключайтесь. Робили безкоштовні гігабайти в мережі з найбільшим 3G покриттям. МТС Україна, підключайтесь. Спонсорить МТС Україна. Підключайтесь, та нехай вам платять за вхідні. Тепер в Україні. Водофон, power to you. Водофон, power to you. Будьте всі, на вас чекає зимова акція. Прості тарифи, Vodafone Red. Vodafone, power to you. Новий тариф, любові дарма. Vodafone, power to you. Ділися емоціями зі світом, з любов'ю до Львова. Vodafone, power to you. Забудь про кордони, кричай про слово без віз вікенд. Марафон, power to you. Забудь про кордон без віз вікенд. Марафон, power to you. Кінець диктатури голосу. Ви хуйні, ви маєте у новому світі з безмежного речі інтернету.
fuck a Vodafone, I hate bitchy. Vodafone, I'm out to you. Цвіту нових технологій вже сьогодні. Що ти речі від Vodafone? The future is exciting. Ready? Vodafone. Ready? Waterfall.